Але з тих лайфхаків, які я для себе ставлю, як вони трошки мені допомагають, перше, ніякого телефону в руках, бо це ти втрачаєш час. По-друге, ніколи не стояти, не приходити на захід з своїми колегами. Можна приходити, але не стояти поруч, не працювати, не розмовляти на якісь робочі теми, розпорошуватися. І третє, хоча б якось у голові ставити собі мінімальні цілі по кількості контактів за цей вечір. Умовно, там, двічі підійти до людини, яку ти знаєш, тричі взяти 3 нових візитівки, умовно кажучи. Намагаюся виділити хоча б одну особу зі сцени. Тільки зі сцени. Зі сцени. То, що на інші цілі ставити нереально. Людина може не доїхати, не приїхати. І насправді інколи цей спосіб, коли ти стоїш зі знайомим і просиш, наприклад, його, слухай, а можеш з кимось познайомити? Чи просто чи людина нова підходить до цієї особи, ти знайомишся так органічно, вони навіть краще працюють.